Соловйов на фронті звернувся до українських солдатів. Російські експерти анонсують розпад Євросоюзу та війну США проти Китаю. Вологі мрії пропагандистів про китайський ленд-ліз не завершились. А ми вам розкажемо всю правду про візит міністра оборони Китаю до Росії. Навіщо приїжджав ставленник Сі? Розказати про допомогу і дружбу чи дати чергові ЦУ? Сьогодні вам підкриємо завісу щодо того, скільки залишилось Путіну. Та чому звичайним людям не можна наближатись до тіла вождя? Друзі, ви на Фабриці новин, це огляд пропаганди, з вами я, Анастасія Федор. Отже, Соловйов записав звернення до бійців Збройних сил України. Про це він гордо розповів під час своєї пропагандистської програми. Йдеться про російський комплекс, який окупанти використовують на фронті для трансляції пропаганди. Окрім музики та правильних новин, росіяни, коли їм нема чим зайнятися, крутять інструкцію, адресовану солдатам та офіцерам ЗСУ. Соловйов вирішив, що це не діє тільки через те, що українці ще не чули лякаючого голосу пропагандиста. А як він їм все пояснить, то ті толпами підуть здаватись в полон. Або й один одного перестріляють. Коротше, це крикливе довго думало і видало. Я процитую, вибачте. «Український солдат, я обращаюсь к тебе, я Владимир Соловйов». Дивно, що пам'ят не думає, що його голос всі впізнають із тисяч. Добре, продовжимо. «Скажи мені, що ти тут забив на землі Донбаса? 8 років ти убивав і насилував жителів свободного гордого Донбаса. Ти українець? Ти православний? Или ти немець, предавший пам'ять своїх дідів і їх великий подвиг? Зачем ти здесь?» На цьому закінчимо. Маю надію, наші хлопці гарно посміялись з цього клоуна-оратора. «Неугодні чеченці не потрібні Кадирову. Уявляєте, він їх не хоче бачити. Глава Чечні повідомив, що до Грозного з українського полону повернулись 5 військовослужбовців. Втім, він не зустрів їх з обіймами, але й не розстріляв, за що нехай скажуть дякую. Кадиров закликав їх повернутись на передову. Цитую. Я считаю, что у чеченского воина не должно быть никаких причин оказаться в плену. Оправдания могут быть разные. Как бы там ни было, воин должен доказать, что у него не было другого выхода. И доказать это нужно, вернувшись на передовую. Поэтому я не встретился с вернувшимся. Это вопрос чести не только отдельно взятого бойца, но и вопрос чести всего подразделения, всего полка, в котором бойцы служат. Пусть докажут, что они не избегали боя, не боялись встретиться с врагом и не искали возможности сложить оружие и спастись от пуль. Кінець цитати. Дивно, що вони ще не повернули концтабори для тих, хто повертається з полону. Такий собі Сталін-стайл. І знову та сама пісня, тільки спочатку. Міністр оборони Китаю прибув до Москви. Путін, як заявляють пропагандистські ресурси, провів з ним плідну розмову. А коли пропагандисти заявляли, що вождь з кимось говорив безрезультатно. Тож, у вихідний Великодній день Путін не пішов до церкви, бо в тому вже немає жодного сенсу, а продовжив вирішувати стратегічні питання своєї недоімперії. Всі пропагандистські так звані ЗМІ просто зарясніли радісними новинами. Жодної конкретики, втім, купа чергових люб'язностей на публіку. Путін відразу відзначив захмарний розвиток відносин між країнами. Не двозначно натякаючи на прогресивне військове співробітництво Росії і Китаю, цитую. «Отношения России и Китая хорошо развиваются по всем направлениям. Регулярно обмениваемся полезной информацией по линии военных ведомств, проводим совместные учения». Кінець цитати. Тільки от є одне «але». Скоріше за все, міністр оборони приїхав у Москву взагалі не по українському питанню. Втім, пропаганда не збирається розкривати карти і продовжує нашептувати про китайський ленд-ліз. Китайців, насправді, вкрай турбує військове виснаження Росії, яке веде до перекидання боєздатних частин Далекого Сходу і зміни у тому регіоні існуючих військових балансів. Це напряму може вплинути на активність Японії, яку китайці притримують демонстрацією пусків ракет Північної Кореї. Очевидно, китайський міністр привіз Путіну послання від Сі з наполегливими рекомендаціями щодо мінімального рівня військового потенціалу, який Кремль повинен тримати в регіоні за будь-яких подій у будь-якому іншому місці.
Цікаво, а міністр оборони Китаю проходив карантин перед тим, як зустрітись з Путіним? Бо, як стало відомо, це постійна практика для всіх, хто наближається до переляканого диктатора. Ватажок окупаційної адміністрації Луганської області Леонід Пасічник тиждень сидів під замком у Москві. Про це стало відомо завдяки аудіозапису, який отримали журналісти Радіо Свобода. Пасічник телефонував своєму помічникові Олександру Сироці. Головний луганський терорист розповідає, що провів цілий тиждень в одному з московських готелів без права залишати свій номер для того, щоб один раз потиснути руку вождю. Процитую. «Значить, 20-го у мене встреча. До 19-го я безвилазно сижу в комнаті. Мене тут закрили. Двухкомнатний номер. Сижу уже второй день. Уже всі бока болять, жопа болить. Уже задолбався лежать. Нікуди не випускають. Ходить нікуди нельзя. Жратву переносять в номер». Кінець цитати. Коли там Путін, уже все. Бо все навкруги про це говорить. Чекаємо з нетерпінням, поки хтось таки не дотримує карантину. Я думаю, ви помітили, що останнім часом на порядку денному в Росії все частіше звучить тема доносів. Одним з таких професійних доносчиків виявилась звичайна жінка, яка масово скаржилась на співвітчизників. Росіянка стверджує, що з початку війни написала понад 900 доносів. Розповідала вона свою історію під грифом «таємно». Своєю метою жінка вважає створення атмосфери страху, за якою будь-який виступаючий у ЗМІ, який підпадає під горде звання інагента, має 100 разів подумати, чи не нанесуть на нього. Цитую. «За два дні я просматриваю більше 20 часов записей з ютуб-каналів СМІ інагентів. Я відмічаю тих граждан, хто там виступає і проживає в Росії. На покинувших Росію я пишу доноси крайне рідко. Та насильство у мене, що називається, в крові. Мой дід був сексотом НКВД. О чому мені сам откровенно говорив? Мені навіть відомо, як він підписував доноси». Кінець цитати. Якщо на доноси відомства не відповідають із першого разу, тоді свідома російська стукачка їх дублює чи відправляє до інших інстанцій. Жінка стверджує, що матеріальної винагороди за це немає і не прагне. Так, у неї є матеріальний інтерес, але це не те, що ви подумали. Я процитую. «Мой інтерес сугубо матеріален. Діло в тому, що українські власті з перших днів твердять про те, що Росія должна буде їм заплатити репарації. Московские чиновники себя точно не обидят, а вот с провинции будут собирать репарации, плюс, как в 90-е годы, сократят силовые структуры. Это значит, в моем городе будет огромная безработица и ее сестра преступность, плюс все резко подорожает. Это значит, что мне придется намного больше работать, чем сегодня, намного хуже питаться». Кінець цитати. Ось це залізні аргументи, я вважаю. Потомственна доносчиця. Де ви ще таке почули? Як же швидко Росія скочується своє совєтське наслєдє. В Росії на війну почали зазивати прямо в школах. 11-класникам в одній зі шкіл Пермі роздали листівки про плюси служби за контрактом. Мама випускників жаліються, що молодь ведеться на пропаганду. За їх словами, нещодавно до школи приходили представники військомату і проводили агітацію дітей. Цитую. «Мой оболтус еще притянул буклет со школы. Говорит, что заинтересовался, учиться не будет. Почему же они не рассказывали, сколько ребят погибло? Сразу начали обещать золотые горы. Не знаю, что с ним делать, буду пытаться проводить пояснительные работы, а остальные родители пусть возьмут на заметку, что в их школу тоже могут прийти». Кінець цитати. Нагадаю, що кілька днів тому, поки всі обговорювали електронні повістки, Держдума ухвалила закон, який дозволяє укладати контракти з Міністерством оборони РФ з 18 років. Проводи дні досягнення вождя на політичній арені максимально яскраво і побідоносно розповідає путініст-економіст Михаїл Хазін. Він заявив, що бункерний настільки геніально веде міжнародну політику, що вже завтра, післязавтра США піде війною на Китай, а Євросоюз взагалі не доживе до осені. Я процитую.
Я думаю, США в течение 2-3 месяцев начнут военные действия против Китая. Мне совершенно не ясно, доживет ли Евросоюз до осени. У Великобритании уже есть проблемы и с едой, и с теплой зимой. А в воде там моются, значит, наполняют раковину водой или ванной, и в ней по очереди моются все члены семьи. Вы не понимаете? Там могут красиво жить только те, у кого очень много денег. Кінець цитати. Напевно, не в однієї мене є відчуття, що Хасін розповідає не про Британію, а про свою родину. Але у нього такого відчуття там явно немає. Десь приблизно на цьому ж рівні пропаганди працює путінський любімчик Кісільов. Пропагандист в ефірі своєї гидотної програми розповідає росіянам, який занепад в Європі, по замовчуванню протиставляючи прекрасне існування громадян Росії. Цього разу Дмитрій вирішив розказати, що скоро в Німеччині всі пересядуть з машин на велосипеди. Вся проблема Європи полягає в тому, що зрадники відмовились від дешевого російського газу. Давайте на цьому яскравому прикладі подивимось, як працює російська пропаганда, яка щоразу пробиває нове і нове дно. Порівняємо напряму, що Кісельов розповідає про німецький автопром і як із цим вже йдуть справи в Росії. Аргумент пропагандиста. Німеччина виробляє на 2 мільйони машин менше, ніж раніше. У Німеччині закриватимуть заводи. До кінця десятиліття Берлін скоротить випуск автомобілів на 5,5 мільйонів штук. А тепер контраргумент. Випуск автомобілів у Росії скоротився на, увага, 60% через санкції. Протягом минулого року в Московії закрилось одразу 6 автозаводів. Ну і наостанок, Росія справді ніколи не зможе скоротити випуск автомобілів в таких масштабах, як скоротила Німеччина. Адже випуск їх машин не дотягує і до 1 мільйона. А вартість китайсько-російської Lada Vesta така сама, як, до речі, німецької Audi A5. Ну і тут, як ніколи, доречна наша постійна рубрика «Імпортозаміщення по-російськи». Ще одне ноу-хау. Для найкрутіших топ-чиновників в Кремляндії розробили вітчизняні смартфони замість iPhone. Це найдешевший китайський телефон. Втім, заявили дуже голосно – вбивця iPhone. Розробила цього монстра техніки російська компанія «Евтеч». На смартфон встановлять вітчизняну операційну систему «Аврора». Напевно, таку ж вітчизняну, як і на «Москвичі». Без російського інтерфейсу, тільки з китайським. Бо новий імпортозаміщений телефон – це практично точна копія китайського смартфона. Як в цілому російські вітчизняні «Лада» і «Москвич». Китайську копію у вільному продажу можна купити в Росії за 9 890 рублів. Ледь не забули про ще одне ноу-хау від російських підприємців. 3 труни за ціною 2. Так, вам не почулося. Супер-бізнес-план. Кому війна, як то кажуть, а кому, ну ви знаєте. Такі акційні пропозиції з'явились в одному з російських прогресивних міст. Родинам військових пропонують трішки зекономити і закупати гроби оптом. Це навіть не потребує окремих коментарів. На сьогодні це все, а ми продовжуємо щодня громити Росію на інформаційному фронті. Друзі, підписуйтесь, ставте лайки і пишіть, що ви думаєте про весь цей цирк виродків.